спалахів, по ідеї, там, чи великого росту захворюваності порівняно з минулим роком, ми не очікуємо. Але, скажімо, це так, якби шлейф, який тягнеться з попередніх років. І, можливо, все ж таки випадки будуть. За січень місяць зареєстровано в січні 3 випадки кору. По первинних даних вже в цьому місяці це є 11 випадків. Це розрізнені поодинокі випадки кору, кажуть у Держсанепідслужбі. Це 11 хворих, ймовірно, на кір із різних сіл, різних районів Тернопільщини і обласного центру. Тому цьогорічне зростання з 3 до 11 випадків кору в області – це не глобальна тенденція, що може призвести до другої хвилі. Прогнозованого Міністерством охорони здоров'я на 2012-2013 роки спалахи кору, запевняють санітарні лікарі. Все рівно ми не можемо говорити про ту кількість, яка була зареєстрована в минулому році, коли в квітні було 262 випадки. Тобто ми говоримо про те, що це все ж таки реєстрація можлива, але надзвичайно великої кількості ми вже не передбачаємо.